Його ім'я відоме всім. Його слово дароване нам. І почути ми здатні його лише тоді, коли готові до цього. І саме в такий час прийшов він і до нас. Ім'я його – Тарас Шевченко. Тепер наш Шевченко. Спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Все Бог судить, визволяє довготерпеливих. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих. Вас убогих і зазнає злодіям за злая. Святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозеряття криві, мов сарна заю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрі пустиня не полита. Стілющою водою живуть степи, озера і неверстові, а вольні й широкі крізь шляхи святі. Простеляться й не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику. Тебе озера і неверстові, а вольні широкі крізь шляхи святі. Простеляться і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться до куми, раді та веселі. І пустиню панують веселі села. Радуйся, ниво неполитає, радуйся, земле неповитає, квітчастим злаком розпустись.
рожевим крином процвіти. Тече вода. Як же це красиво. Тече ріка життя. Та, і вона тече, текла і буде текти. Завжди. Тече вода з-під Явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, Явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, тече. Чадочка поміж осокою, осокою, а качечка випливає, з качуром за ними ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати. Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода, тече. Сажу коло хатини. Матриця позитивного сприйняття світу. Так мають жити люди. Щасливий я
друже, з тобою щаслива. Тоді серце, як бралися сі дерева садив я, щасливий я. І я, друже, з тобою щаслива. Упованіє. Для мене упованіє – це молитва в сльозах. Думаю, що немає жодної людини на світі, яка хоч раз би в житті не молилася. Не думаю, що є такі слова, які можуть пояснити силу молитви. Її просто треба творити серцем, розумом, душею. Звичайно, пережиття зради – це для кожного персональна дуже річ, особистісна. Трагедію не кожен здатен пережити, але Бог і не кожному посилає таку трагедію. Такий великий шанс можливості очиститися і зрозуміти, що світ такий прекрасний. Та і все-таки поставити в своїй душі, в своєму серці хату і кімнату. Світ такий світ, в якому
ти хочеш заховатися і все-таки маєш надію і віру в те, що любов є. Так. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посижу я і покажу в своїй маленькій благодаті. Самотині в садочку буду спочивати, присняться діточки мені, весела я присниться мати. Давня колишні, та ясний присниться сон мені, і тині я не буду спочивати, бо й ти приснишся у малий райочок мій спід тиха-тиха підкрадешся. І мертвим, і живим, і ненародженим. Ця пісня про нас усіх і для нас усіх. І світає, і смеркає день, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. Бачать і не знаю, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма олють лихо, лихом засівають. А ще вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюдки, діти юродиві. Свою в країну полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, того, що немає.
далеко на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Саме вірш «Не женися на багатій» став першим в нашій музичній Шевченкіані багато років тому. Пригадуєш, як стискалося серце на словах «Оженись на вольній волі». На козацькій долі. Нам волі хотілося. Неба, простору. Ніхто не докушає і не